помічник народного депутата України Руслана Зелика, 7-е скликання. Зараз відбувається фактично порушення закону, тому що не пропускають в приміщення місцевої влади помічника, консультанта народного депутата. Ну, хочуть зараз, щоб ми пройшли. Ось, будь ласка, от вони тут зачинилися, вхід в приміщення адмінбудівлі. Зніміть, будь ласка, що там є зараз представники правоохоронних органів. Не вам відповідали вже? Да, вони нам відповідали, от тут також є помічник депутата обласної ради. Вони пояснюються тим, що хтось, не кажуть хто, дав таку злочинну вказівку не пропускати. Тобто у них вибіркове зараз тут пропускання. Одних вони пропускають провладних, а от їх, наприклад, лякає стрічка, от вони це вважають, що це щось погане. Народного депутата України. Ну що ви чекаєте? Ви порушуєте права, закони України. Тут є представники преси. Ну ви що, шуткуєте? Ну на ваших зараз руках кров українців, яка проливається в Києві. Що ви робите? Ви вдумайтеся. Ось, будь ласка. Хлопці, депутата і помічника народного. Помічник народного депутата. Ви зараз порушуєте закон. Я на сесію помічник народного. Помічник народного депутата. Я і зайду, і вийду, і помічника народного зобов'язую. Зараз на ваших руках фактично кров українців. Хто дав злочинний наказ порушувати закони України? Покличте мені уповноваженого представника облдержадміністрації. Тут є преса. Розкажіть, хто дає злочинні накази. Хто дає злочинні накази порушувати закони України? Ти зобов'язаний. Ну, я по законам України маю доступ до приміщень місцевої влади. Доброго дня. Руслав, пропустіть, будь ласка, депутата і помічника народного депутата. Обох. Обох. Я тільки з Андрієм прибув. З помічником народного депутата. Помічник народного депутата має право прийти в покійній Михайлович. Гаразд, якщо ви не пропускаєте, поясніть, будь ласка, пресі, ось тут є преса, хто дав злочинний наказ не пропускати помічників народних депутатів і порушувати закон України. Поясніть, будь ласка, це пресі. Ви готові пояснити пресі? Ну так готові чи ні, не зрозумію. Ну які громадські, це ви зараз порушуєте. В даний момент помічника народного депутата не пропускаєте у обласну раду. Для чого? Спокійно хлопець би зайшов, посидів, поспілкувався, подивився. До чого прецедент робити, хлопці? Будь ласка, 7-е скликання. Помічник, консультант народного депутата України Руслана Зелика. Зараз представники облдержадміністрації і так звані правоохоронці порушують закон України і не пускають в приміщення місцевої влади помічника, консультанта депутата Верховної Ради. І відмовляється пояснити, хто дав злочинний наказ порушувати закони України. І жодним чином не мають бажання сказати це все на пресу. Мене пропустять, бо що вони ж вже знають, я теж. Другого не пропустять. Від партії удар не пропустити мене, так? Дякую. А що? Я помічник, що зараз не звучить. Андрій, іди сюди. Я спілкуватися в такій ситуації буду тільки тоді, коли пропустять помічників на роботу. Пропустили, заходьте. Пропустили.
і зафільмувати, як це все відбувається, порушення закону. Де та міліція, що з народом? Так вони не знавали. Запускаєте перше сюди? Доброго дня. Помічники народних депутатів не пропускають, порушують закон України. А депутатів? Старі депутати. А що, депутатів ви не пускаєте? Депутатів пускаєте? Я тут у двері. Я Воробєв. Зараз на ваших руках крок України. Я депутат. Він помічник народного депутата. Чому ви не пропускаєте? Хто дав злочинний наказ порушувати закон? Помічника народного депутата. Депутата обласної ради. Помічника народного пропускає. Що ти за відповідь? Одніх пропускаєте, інших ні. Пряме порушення. Пряме порушення закону. Паспорт показати? Або поясніть правду, хто дав наказ порушувати закони України? Поясніть, будь ласка, правду. Кого? Коментуйте, хто дав наказ. Перепрошую, дайте пройти народному депутату України. Порушувати закони України. Положення Верховної Ради. Помічник депутата Верховної Ради має доступ до будь-яких органів державної влади. Доброго дня. Народний депутат України. Бурбак Юрійович. А скажіть, будь ласка, чому не пускають людей? Помічників народу. Помічник народних депутатів. Чому журналістів не пускають? Хлопці, думаю, що треба пускати. Давайте, щоб не було такого, я відкрию дверці і ми всі пройдемо. Давайте без цього. Бо ви зрозумієте, що я хочу просто, щоб всі і депутати тут, помічники, і журналісти зайшли в приміщення. Вони мають це повне право, законне. Не чиніть перешкоджання депутатам Верховної Ради, депутатам обласної ради, помічникам депутатів Верховної Ради і журналістам у виконанні професійних обов'язків. Це є стаття закону. Я вас попереджаю про це, тому прошу вас посильте всіх. Хлопці. А попробуйте нього зрозуміти. Хлопці, руки! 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 Я депутат обласної ради. Проходьте. Ручки. Депутат обласної ради, помічники, проходьте. Мене пропустіть. Проходи. Мене пропустіть. Депутат обласної ради, ви що? Ви порушуєте закон і не пускаєте помічників на виборів депутатів. Хто дав злочинний наказ? Хлопці, не робіть злочин, який зроблено в Україні. Не робіть злочин. Проходьте, журналісти, проходьте, бо без вас не пройдете. Я розумію, що вони хочуть, тут цього не буде. Проходьте, журналісти, всі. Проходьте, це достатньо треба. Проходьте, журналісти, проходьте.